З ранку до ночі, уже завтра, 13 серпня, у Дніпрі стартує відомий музичний фестиваль «Безвіз». Він триватиме 3 дні, до 15 серпня на Монастирському острові. Там облаштують 3 сцени, одна з яких – нічна. Серед заявлених виконавців і гуртів буде багато відомих співаків. Також встановлять фудкорт, дитячу зону, екстрим-парк та облаштують локацію з майстер-класами. Крім цього, на фесті працюватиме кемпінгове містечко, де гості зможуть мешкати усі 3 дні. Детальніше про фест, на який віза не знадобиться, у студії «Відкритого» розкаже його арт-директор Павло Варениця. Вітаю вас, Павло. Доброго дня. Тож розкажіть нам, будь ласка, чому назва фестивалю саме «Безвіз»? Ну, ми шукали якусь назву, яка буде максимально показувати фестиваль, його концепт. І концепт фестивалю ми відкриті. Це відкритий фестиваль, не потрібно якихось документів, віз, ми повністю відкриті для кожного і кожному готові показати круті атракції і відомих музикантів. А от розкажіть, які родзинки будуть чекати на гостей свята? Ну, ми позиціонуємо себе в першу чергу не просто як музичний фестиваль, а на нашому фестивалі буде і розважальна програма, будуть майстер-класи, будуть ярмарка буде, будуть відкриті бари, будуть відкриті фудкорти, будуть відкриті навіть барбершоп. Тобто, якщо ви не встигли після роботи там зайти і десь там причесатися чи зробити свою бороду, то ви можете просто перед виступом, наприклад, Томі Кеша забігти до барбера і привести себе в порядок. А для жінок щось вигадали чи ні? І так, і буде салон краси буде на фестивалі. Тобто, якщо ви хочете, якщо у вас немає бороди, то ви можете нігті свої привести там в порядок. Зрозуміло. А виступу якого гурту чи виконавця ви чекаєте найбільше? Ну, напевно, я дуже чекаю виступу саме гурту «Еполец», в гурті, в якому я граю. Ні, ну, якщо правда, то є такий гурт, називається «Мотанка». Це, мені здається, найнедооцінений гурт зараз в країні. І це молодий гурт, він вже має багато слухачів по всьому світу, підписаний на світовий відомий лейбл Napalm Records. І взагалі, ну, якщо ви хочете послухати музику сучасну, але ж в той час якусь етнічну, то тобто вам точно потрібно послухати «Мотанку». Також на фестивалі облаштують кемпінгове містечко. Тож на скільки людей воно буде розраховане та чи треба буде доплачувати за палатку чи оренду палатки? Треба буде доплачувати за оренду місця для палатки, для намету. Це велике наметове містечко, там для 400 осіб. І палаток в нас немає, тобто якщо ви хочете придбати вам, якщо ви хочете залишитися не в місті, а в наметі, то вам потрібно взяти з собою намет і забронювати місце. Здається, вартість 200 гривень за весь час. І тепер таке прохання до вас. Запросіть наших глядачів так, щоб їм закортіло прийти на безвіз. Ну, якщо ви хочете, не залишаючи місто Дніпро, опинитися в якомусь дуже відкритому, дуже толерантному, дуже, знаєте, такому приємному місті, і знов-таки вам не потрібно буде лишати місто, то і послухати круту музику, то приходьте до нас на фестиваль. Ще раз дякую вам, дякую за те, що завітали у студію «Відкритого». А сьогодні хочу нагадати, що на «Відкритому» був арт-директор фесту «Безвіз» Павло Варениця. Говорили про родзинки фестивалю та як на нього потрапити.